І коли глибоким дзвоном ударить у серці біль, аби затримати подих, і ніздрі з обох боків потягнуть потоки повітря у намет носа, розбитий на поверхні обличчя, перед живими іконами однаково відкритих вбирати світ очей, ти, який втомився втрачати те, чого найбільше тримався, вивільнишся, добачивши мінус лівого, нижнього, вчорашнього, лише умовність систем координат, як і плюси їхніх продовжень, тимчасово названі прав.